Середньомісячна заробітна плата по місту збільшиться лише на 13,9% та становитиме 3454 гривні. Середня спискова чисельність працюючих скорочується. 2013 рік – це 27 512 осіб, 2015 рік – 24 500 осіб. Заборгованість по заробітній платі залишається великою. Видатки на виплату пенсії та грошової допомоги збільшаться на 67,8% від запланованих програмою. Середній розмір пенсійних виплат становитиме 1716 гривень. Сума боргу до бюджету пенсійного фонду дорівнюватиметься 30 695 тисяч гривень, що на 52% більше, ніж передбачалося програмою. Динаміка надходжень, податків та зборів до зведеного бюджету міста виявляє, що протягом останніх 5 років дотації та субвенції з державного бюджету значно перевищують власні надходження. Переходячи безпосередньо до характеристики програми на 2016 рік, хочу зазначити, що метою програми є подолання негативних процесів розвитку міста шляхом ефективного використання усіх інструментів та чинників для розв'язання соціальних проблем і загального підвищення добробуту громадян. Програмою визначено наступні пріоритети – забезпечення соціальної захищеності населення, створення безпечного життєвого середовища, сприяння залученню інвестиційних ресурсів та фінансової міжнародної допомоги, спрямованої на створення робочих місць, досягнення максимальної ефективності використання паливо-енергетичних ресурсів в галузі економіки, скорочення споживання імпортованих енергоносіїв, зменшення шкідливого впливу на довкілля. Рівень життя населення безпосередньо залежить від стабільної роботи реального сектору економіки. Саме тому програмою заплановано низку заходів щодо реконструкції виробничих потужностей підприємств міста. Окремо керівниками підприємств приділяється увагу питанню енергозбереження та енергоефективності. Всі вищезазначені заходи планується реалізувати за власні кошти підприємств. Особлива увага приділена питанням охорони здоров'я, бо здорові люди – це цінність любого суспільства. Основним завданням медичних працівників галузі залишається рання діагностика онкологічних захворювань та якісне медичне забезпечення громадян, особливо пільгові категорії населення. Програмою передбачено 29 заходів на загальну суму 20 143 тисячі гривень, у тому числі 4 098 тисяч гривень – це кошти місцевого бюджету. Так, на удосконалення кадрової політики з місцевого бюджету планується витратити 552 тисячі гривень. На профілактику та лікування ВІЛ-інфекції та СНІДу передбачено 381 тисяча гривень. На реалізацію заходів по боротьбі з туберкульозом – 648 тисяч гривень. На проведення діагностики та забезпечення хворих на онкологічні та онкогематологічні захворювання – 120 тисяч гривень. З метою забезпечення пільгових категорій населення медикаментами, протезуванням, слуховими апаратами передбачено за рахунок місцевого бюджету 624 тисячі гривень. Для забезпечення надання якісної стаціонарної допомоги ветеранам Великої Вітчизняної війни передбачені кошти з місцевого бюджету у розмірі 160 тисяч гривень. Не залишилися без уваги тимчасове переміщення осіб з зони АТО. Для цієї категорії передбачена низка заходів, таких як забезпечення стаціонарного лікування, організація профілактичних оглядів серед дитячого населення, забезпечення лікарськими засобами громадян пільгової категорії, імунопрофілактика, на що передбачені витрати у розмірі 175 тисяч гривень з місцевого бюджету. Достатньо уваги приділено покращення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я. Так, запланована розробка проєктно-кошторисної документації для реалізації проєкту «Пологовий будинок майбутнього». Заходами програми передбачено капітальний ремонт бутілі головного корпусу міської лікарні імені Леніна, капітальний ремонт амбулаторії 1-ї та 2-ї та 4-ї комунального закладу Центру первинної медико-санітарної допомоги. Заходами програми передбачається придбання медичного обладнання для забезпечення лікувально-діагностичного процесу на загальну суму 205 тисяч гривень за рахунок місцевого бюджету. З метою створення необхідних умов для задоволення якісних освітніх потреб населення в рамках програми заплановано виконати 24 заходи, витрати на реалізацію яких становитимуть 14 650 тисяч гривень. Заходами передбачено першочергове забезпечення гарячим харчуванням учнів 1-4 класів та дітей пільгової категорії на 100%. Надання матеріальної підтримки обдарованим та талановитим учням, оновлення матеріально-технічної бази закладів освіти.
впровадження системи формування традиції, культури, здорового способу життя, престижу здоров'я, залучення громадян до активних занять фізичної культури і спорту. Так звучить головна ціль галузі фізичного виховання та спорту в 2016 році. Програмою передбачено виконати 12 заходів, на що планується спрямувати 37 мільйонів 215 тисяч гривень, у тому числі 7 мільйонів 19 тисяч гривень за рахунок місцевого бюджету. Закладами культури планується проведення низки заходів, направлених на виконання підростаючого покоління, збереження традицій, звичаїв, обрядів та інших культурних надбань українського народу, а саме виставки, експозиції, круглі столи, конкурси на різну тематику. З метою створення комфортних умов для проживання населення планується виконати наступні заходи. Це капітальний поточний ремонт автодоріг, ремонт тротуарів, ремонт внутрішньоквартальних проїздів та прибудинкових територій. Для людей з обмеженими фізичними можливостями планується обладнати пониженими бордюрами та з'їздами, перехрестю в містах пішохідних переходів, вулиця Банківська, сіл Завадська, Арабна набережна, Героїв Труда, Вокзальна. У 2016 році запланована реалізація проєкту «Капітальний ремонт, модернізація електромереж зовнішнього освітлення міста Слов'янськ» на загальну суму 13 мільйонів 486 тисяч гривень. На боротьбу з саморозом з місцевого бюджету передбачено використати 65 тисяч гривень. На облаштування, ремонт та утримання павільйонів очікування на зупинках міського пасажирського транспорту передбачено 80 тисяч гривень. Актуальним залишається грантовий проєкт Європейського Союзу «Житло для переселенців». Це реконструкція гуртожитку по вулиці Свердлова, 8 та Чубеля, 28А. Реалізація даного проєкту дасть можливість забезпечити комфортним житлом внутрішньопереміщених осіб із зони АТО та жителів Слов'янська, які втратили свої будинки. На капітальний ремонт гуртожитку по вулиці Кільцевій, 2А планується витратити 51 мільйон 406 тисяч гривень. Метою ж підтвердження ефективності діяльності комунального підприємства «Слов'янське тролейбусне управління» та покращення якості безпеки перевезення пасажирів міським електротранспортом, заходами програми передбачено придбати 3 одиниці тролейбусів на загальну суму 12 мільйонів 600 тисяч гривень та капітальний ремонт тролейбусного маршруту номер 5. Відновлення об'єктів курортно-туристичної інфраструктури заплановано на суму 5 мільйонів 800 тисяч гривень. В центрі уваги діяльність місцевої влади, соціальна підтримка сімей з дітьми, а також пільгові категорії населення та людей з низькими доходами через призначення їм відповідно до чинного законодавства різних видів державних соціальних допомог, пільг, субсидій та матеріально-грошової допомоги за рахунок бюджету усіх рівнів. Розроблено 28 заходів до розвитку соціальний захист населення. В структурі соціальних виплат лева в участку займають витрати на забезпечення призначення та перерахунок житлових субсидій. 120 мільйонів 300 тисяч гривень – це кошти державного бюджету на надання щомісячної адресної допомоги особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України для покриття витрат на проживання. 95 мільйонів 200 тисяч гривень – це також кошти державного бюджету. Крім того, заходами програми передбачено 8 мільйонів 233 тисячі гривень на забезпечення виплати допомоги на дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням згідно закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. На забезпечення пільгової категорії населення твердим паливом та скрапленим газом передбачити використати 1 мільйон 553 тисячі гривень з державного бюджету. Для надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, житло яке зруйновано внаслідок проведення АТО, з місцевого бюджету планується спрямувати 1 мільйон 47 тисяч гривень. 650 тисяч гривень з місцевого бюджету планується надати на оплату житлово-комунальних послуг громадянам, призваним на військову службу під час мобілізації. На реалізацію заходів щодо соціального захисту бездомних осіб та осіб, звільнених з місць позбавлення волі, це на працевлаштування, відновлення документів, соціальні виплати, забезпечення одягом, взуттям, білизною, гарячими обідами планується витратити 156 тисяч гривень, у тому числі 82 тисячі гривень за рахунок місцевого бюджету. Ефективний розвиток економіки міста, збільшення надходжень до бюджету всіх рівнів, а також вирішення соціальних проблем, у тому числі зменшення безробіття, підвищення життєвого рівня людей, здебільшого залежить від діяльності суб'єктів підприємництва. У 2016 році очікується, що кількість фізичних осіб-підприємців залишиться майже на рівні 2015 року та становитиме 4120 осіб.
Кількість малих підприємств збільшиться на 4,2% і становитиме 874 одиниці. При цьому скорочується кількість найманих працівників на 17%. Водночас обсяг реалізованої продукції малими підприємствами збільшиться на 20% і становитиме 1 186 000 гривень. Доходи місцевого бюджету від діяльності суб'єктів малого підприємництва збільшиться лише на 2,5%. Питома вага надходжень від діяльності суб'єктів малого підприємства залишиться майже на рівні 2015 року. В таких непростих умовах звичайної ролі набуває стимулювання розвитку малого підприємства. На 2016 рік програмою заплановано створення умов, за яких платники податків могли просто та у визначений термін без зайвих перешкод та корупційної складової у комфортних умовах отримати всі необхідні публічні послуги в одному місці. Мова йде про реконструкцію адміністративної будівлі Слов'янської міської ради шляхом прибудови центру надання адміністративних послуг. Крім того, фахівцями Слов'янського міського центру зайнятості буде продовжена робота по проведенню семінарів, тренінгів, круглих столів для безробітної категорії громадян. Залишаються такі форми роботи, як створення нових робочих місць за рахунок надання одноразової виплати допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності. 160 тисяч гривень планується витратити на залучення незайнятих громадян до участі в оплачуваних громадських роботах. З метою формування позитивного іміджу підприємців заплановано проведення конкурсу «Підприємець року». Сподіваюсь, що в поточному році більш плідно буде працювати Координаційна рада підприємців, склад якої був суттєво оновлений у 2015 році. Для інформаційного забезпечення малих підприємств та спрощення їх доступу до необхідної інформації на офіційному сайті Слов'янської міської ради буде продовжена практика розміщення переліку вільних приміщень комунальної форми власності, які можуть надавати суб'єктам підприємницької діяльності в оренду. Реалізація інвестиційного проєкту «Розвиток рекреаційної діяльності на території Слов'янщини» дасть змогу визначити інвестиційно привабливі місця для бізнесу, а це і додаткові робочі місця і поповнення місцевого бюджету. Питання залучення інвестицій на територію міста завжди було пріоритетним. Міська рада завжди знаходиться в процесі пошуку альтернативних джерел фінансування соціально важливих для міста проєктів. Не виняток і 2016 рік. На реалізацію 15 проєктів планується залучити з державного бюджету 8 757 000 гривень. З інших джерел фінансування – 112 625 000 гривень. В поточному році планується перейняти позитивний досвід Донецької області, окремих міст України та започаткувати конкурс міні-проєктів на місцевому рівні.